пам'ятник іменно складається, я так поняв, із ось цього стержня і з цих колон. Це як чого? Ну про що? Що таке? Смисл? Чого отак зробили, ну розказували вам тільки що. Він же розказував, що і що символізує, і що. Я думаю, суть не в цьому. От, я вже не буду навіть вважати гроші, які вони сюди потратили. Ну, ладно, не в деньгах діло. Построїли, ну, багато труда вложили. Що вони цим добились? На мою думку, це просто-напросто для того, щоб забавляти народ. Тобто, в державі зараз існують дуже великі проблеми. Вони існували і до цього, ніхто їх не вирішує. А вони от на що кидають гроші. Дивіться, ми страдаємо за людей, які померли 100 год назад. Дивіться, які ми патріоти, які ми робимо висоти. От. І смислові скульптури, смислові пам'ятники. Для того, щоб забавляти людей. А люди, звичайно, народ, стадо, тупі. І ведуться на все діло. Ну да, дивіться, як же ж ми ну, помним своїх все. От. І відвлікаються от на настоящих, от повсякденних нужд, які важливіші. От. Те, що ми спомним, яких кого убили, ну я не проти, да, їх треба спомнити. Це пам'ять, ну, люди само собою, но. Ми їм уже нічим не поможемо. Тобто зараз робиться чуть ли не той самий геноцид, скільки людей умирає, скільки людей виїжджає. До них ніякого діла. А от чогось мертві всім людям кажуться важливіше за живих. Ну, я не знаю, чого і хто це в голову вбив людям, що, ну, хорошо, там можна вспомнити в них. Якби це було на мене моя лічна думка, я б навіть і не споминав би. Якби вони недостойні були того, щоб їх убили, їх би не вбили. Ну якщо ти баран і стадо баранів, а вони прийшли і за ніч перерубали їх, так хто вам врач? Якби трошки голова работала, ви б предугадали цю ситуацію і не дали б з вами отак вчинити. Ну, тобто, вони мають те, що пожали, а я должен відноситися до цього з якоюсь там лірикою, з якимось сумом, да, і з жалем якимось. Ну, це моя особиста думка. Ну, виходить так. Якби вони воювали, якби вони там що і не змогли все-таки їх, ну, тоді да, це інше питання. Ну, історія, наскільки я знаю, каже, що там особо і ніхто і не протистояв тому, що вони робили, а все, в общем, як по маслу йшло. Звісно, турків я не ограждаю цим. Вони, уроди, заходили у сім'ї, от, і убивали і жінок, і дітей. Які б вони там не були б сильними, які б вони, ну для чого? Смисла ж, ну, це ніколи в житті оправдання їм не буде. От, ну, діло зараз не про турків. Мені важливіше внутрі країни питання, а потім вже будемо рішити. Треба внутрі видавити гнилий прищ, а потім вже дивитися, там, що там коїться за країною і шукати винуватих. О. То що, якщо ти овечка, то вовки тебе з'їдять. І вовків звинувачують у тому, що він вовк і тебе з'їв. Ну не цей вовк з'їв би, то той вовк з'їв би. Не той, то третій. Ну суть в чому зараз на турків гнать. Ну не турок був би, то араби були б. Не араби, то я не знаю, руси були б, перси були б. Я не знаю, хто там іще був би. От, і не будемо гадати, тому що причина самої оцьої історії, самого цього, що відбулося, внутрі самої країни. І до сих пір ніхто не робить ніякого, я не знаю, ніякого виводу, не учаться на своїх помилках. Тобто головою б'ють, точніше граблі б'ють в ту саму голову, чи як сказати, лучше сказати, головою б'ють в ту саму стінку уже по тисячі раз. Ну, уже просто до тошноти надоїло одне і те саме. От, я думаю, приблизно я розказав, да? Свою це думку, чого я так відношусь до цього. І я іначе відноситися до цього не можу. Для мене це взагалі ніякого смисла немає. Для мене це просто куча обтесаного камня, які поставили один на одного. Навіть немає ніякої архітектурної якоїсь цінності. Сказати, що там, ну, високі смисли якісь, ну, сильно мастерська робота.
Короче, тобі от цього ні холодно, ні жарко. Це всього цього. Да. Ну, зробили, так зробили. Хорошо, мастерам заплатили деньги, хто це робив. Там купили собі поїсти, купили собі машину, я не знаю. Понятно. Хоча б мастери на цьому да. щось, короче, мастера на цьому щось нагрілись. Хоча робили капусту. Ну, тут можна було б строїти, я не проти. Всегда стройка – це хорошо для жителів, для внутрішніх, для громадянин, я не знаю, хто. Буде за що купити хліб і з маслом. Да. А по суті, по історії, я б не став би це все зв'язувати, ладно. Діло зараз не в цьому. Главне, показали. Альтернативну думку показали, стаціонарну думку показали, як відносяться до цього різні нації показали, куча йолок показали з табличками. От. І я думаю, достатньо. Да? Да. Чи ще? Продовження буде, мабуть. Ну, то й хорошо, давай. Тут.